Марина маме передавала. А это мне. Это мне забрать надо. Пусик, привет. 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 Заходи, зайчик. Что ты? Я уже скучала за тобой. Ага. Вроде трошки время прошло. О, як ви з тим юмором похожі. Саме правильно зрителі пишуть. Отець і син. Це я написав, а не зрителі, названня. Похожі саме. Зрителі. Да, отець і син. А ти, а ти бабушка, да? Я би з радістю. А ти теж похожа, виходить, на нього, да? І з ким я? З Юрою. Ти бабушка? Не знаю, хто я, бабушка чи прабабушка, але ви з ним похожі. Чим похожі? В нього совершенно друга внешність. Він молодий, видно, що молодий. Мам, у нього друга внешність. Як ми можемо бути похожі? Ні, ну так. А Тетяні Васильівні? Ямочки на бороді, такий молоденький, такий веселий, пишуть. Такий самельчик був 20 років назад. Оптиміст. А ну дай гляну на ногу. Веселий. Ну все. Все равно якась полоска, ото мені не нравиться. Ну що я зроблю, синок? Я ж її не рисую і не нажимаю. Три рази була на отіх коло Артема. З Зіною ходили занімати. Нога отекша очень. Ну отекша. Що я зроблю? Отекша. Все. Скину. Ти мазю, ти робиш, що це? Грязь сипеться, господі. Ну я тебе... Тебе є чистенькі носки, що це? Сьогодні підверть... Покажи рану. Яку? Рану ззаді яка. Ну он. Ну, що? Ти робиш, що ти? Ти де граєшся? Ну он. А що робити? Мазать. Я не знаю, що ти клав тоді, ту примочку. О, то, що там лежить, що ти клав? Та там чуть-чуть. Там чуть-чуть. А ти і того не робиш. Чуть-чуть. Нога отекша, носки натягли. Тобі ж чоловік купив носки, які можна носити. Що ти напялила ці носки? Мерзнеш чи що, я не пойму? Ні, я не маю. Зачем ти одягаєш ці носки вонючі? Ну, волоси на котячі не ставати. По... Так ти вирішила просто по... грязь. Ні, грязь по... на дірку. Я поприбирала туалет. Нога отекша, чорті що. Там я... вже полоска какая-то. Ну що я винувата? В больницю їдь. Полоска. Визивай таксі, їдь до врача. Таке, полоска. Полоска. Та менше її три на одному тому самому місці. Так тре, без кінця. Це ось, ось бачиш, ото лікарство прикладувала, а шкурка злазить, чи спорт там, чи що у тому лікарстві. В тебе мазі є, для ж проти шелушення, проти всього. Ти мажеш? Ні. Покажи, де там їх ціла куча. Любая із них, любая із них, розумієш? Проти... Дай мені, дай мені, дай мені. От любую, бери і дай. Ну, давай, і буде дай. Одну давай. Любую. Не треба мені всі. Ось я тут трошки думаю. Дай мені. Це треба робити постійно. Чим ти займаєшся? От чим ти займаєшся? Що не можна ногу намазати? А чого це не... Шелушиться, отекша, опухша. Отекша, я нічого не зроблю. Я не знаю, що ти робиш. Що я зроблю? Я не знаю. Як я отеку буду? Я не знаю. Таке саме. На подушку ложи. Нічого не хочеш робити? Це що оце розове, я не знаю. Розове, я теж не знаю. Тебе тут такого не було. Прийшло, тут було. Тебе такого не було. Та все время воно є. Такої полоски не було в тебе. Як дорожка. Як дорожка, тебе такого не було. Та як же не було, як було? Такого не було. Ти все время казав, мамка, не три. Це кажу... було останнє время, останні неділі три появилось, того не було. Ноги сухі. Чорті ж, чорті що, ну неужели нельзя за собою смотреть? Та що я не смотрю, я... Та де ти смотри, сухі не ноги, що нельзя намазати, порепані, як у ящериці. Порепані. Ту, блядь. Хоть не приходь, ото точно. Аж тошнить дивиться на це. Хоть не приходь, блядь. Це тобі Марина передає. Та тому що мама задрала цей безтолковостю. І невозможність самою за собою смотрети. Вот що. Кричиш. Не нравиться, блядь. Вообще не прийду. Це ти що хочеш, то й делать, якщо не соображаєшся. Ти Марина передала. Ото? Да. Спасибо. А це передаш Зіні на День матері. Це Марина передала Зіні. То це передав оце? Марина Зіні передала. От це Зіні віддаш. І не лазь, не смотри, що там. А це тебе? Та я нічого не лажу. Я не поняла, хто передав. Я думала, хтось другий. Чого ти на мене кричиш? Ну що безтолкова я. Що ти там мажеш? Ступні глянь, як у ящериці. Ну, ти ж посмотрите на от это, блядь. Що ти кричиш? От, потому що.
мазать. Что ты там мажешь? Ступни мажешь свои, ступни. Порепанные мажешь. Мажу на колени. Ну что, ступни намажь, надо что-то одевать. Не будешь по полу. Сверху хотя бы намажь, вот это вот. А уже ляжешь на кровати намажь ступни. В шоке. В шоке. Хоть не приходит точно, что. Ну, что ты кричишь? Да потому что мне тошнит уже, вот этот вид твой. Тошнит. Вот что. Колодка, что? Тошнит. Что? Пухло. Через плечо. Знаю, что пухло. Бери такси, едь в... Бери машину, едь в больницу. До врача. Узнавай. Чо-чо. Я не врач, я чокать не могу с тобой. Я не нанимався. Ты был у врача. Ты же рассказал, что я. Что нога припухша. Угу. Хіба тільки в мене нога пухла. Пухлі ноги довго будуть. Ладно, все хорошо. Хай буде, як буде, мені все равно. Мам, мені все равно, це ж твоя нога, не моя. Добре. Твоя нога чи моя? Твоя. Все, займайся. Да, да. Да, зайчик, да, да. Угу. Да. Привет. Привет. А что ты кричишь, ты стоишь? А? Привет. Пошли сюда. Заходи. Привет, заяц. Привет, зайчик. Я был на твоей родине. Да. О. Сколько губы у красного мака, сколько осталось. Я был на твоей родине. Да, я был на твоей родине. Я был на тих местах, зайчик, где ты жив. Где ты жив, зайчик, всю свою жизнь я там был. Да, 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 я був там, зайчик. Да, я пішов на ті міста, заяць, де ти до мене виходив, де ти знайшовся, поблагодарив мальчика от тебе, да. Джо, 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 мальчика поблагодарив, привіт, мій сладкий. Так, що тут чистенько. Коля в нього сьогодні був по оберах. Надю післязавтра вже випишуть, поэтому... У меня, конечно, такое усталость сумасшедшая. Не смог. Я говорю, мам, все. Я говорю, я не могу это видеть. Говорю, все. Не позвонив. Ничего. Приехал. Я приехал уставший, как собака. Завалился, вырубился. Спеть, не позвонив принцессе. Жена, блядь. Все. Так, сегодня я тут буду спать. Снегачком. Да, зайчик, я с тобой сегодня сплю. Да, Зоис, привет. Ну, ты скучал? Да, довольный хвост трубой. Да ты знаешь меня, зайчик. Знаешь меня. Ты меня знаешь. Да. Довольный хвост трубой. Глянь, такой довольный. Да, хвост трубой довольный. Довольный. Привет. Привет, да. Да. Да, зайчик, да. Я с тобой сегодня. Да, мой красивый, да, мой беззубый. Это мой пиратик, пиратик мой. Да. Вот так на меня. Лиза на меня, залазь, залазь. Залазь на меня, залазь. Так, Лиза прям на меня, чтобы сверху сидеть, вот и все. Прям на мене лізе, всі на мене лізуть. І ці теж туди, і коти лізуть туди. Да? Ось так, от прям на мене треба. Тільки попробуй його далі не гладь. Буде бити. Бачите, біга заєць. Бігаєш? Тебе їда є, все є. Так, кушай, кушай, заєць. Він чоловіка завжди жде, щоб покушати. І кажуть, йому так... комфортней. Надя покупал грудинку, она даже не открывала. Сардельки зато поила. Не-не-не, там тебе нема ничего, тут кушай. Видишь, ты сыроический корм есть с удовольствием. Кушай, кушай, зайчик, кушай. Кушай, кушай, кушай.
Знаете, прицепился за одним мужиком, я, короче, ну то он за мной ехал, то он меня обогнал, короче, а едет он 200. Я же за ними, все, то пытались, то он меня, то я его. А потом, короче, в один момент он меня обогнал, а я за ним, а тут фура. И я вот между двумя фурами, причем полосы всего две, то есть даже не было ни у той лишней полосы, ни у этой нашей. И я между двумя фурами, и они сигналят, эта фура встречная сигналит, берет чуть в бок, и я прижался к этой, и вот так вот я пролетел. Ну, наверное, вот это больше никогда. У тебя, когда делаю какую-то ошибку такую, знаете, я потом выношу урок, хорошо, что эта ошибка не фатальная, потому что там бы месиво было на скорости 200, ты между двумя фурами, то есть пронесся. Ну, я больше никогда не буду ни за кем гнаться, ни с кем соревноваться на трассе. Все, я себе сказал сегодня, нет, обогнал, обгоняй, шуруй, что хочешь, что делай, до меня не чепляйся. Все, а я как дурак. Вообще идиот, блин, полный. Сейчас бы сделал подарок всем. А цей бігає, цей до мене. До Самвела. Як це так сюди сів? Запригнув. Вот так. Як ти без мене? Що це таке без мене? Іди сюди. Як це він так? Хі, охерел, що ли? Вот так, мой. Ти мой. Давай, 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 топчись, топчись. Саживайся. Ти штани мені купляв, щоб подрати, язик вислопив. Наркоман. Ти мені їх купляв, що ти мені їх рвеш лапами? Ну ти джогери ці купляв, ти що, чокнувся? Цей гак. Ну не рви штани. Ну мені нравиться, пожалуйста, ти мені зробиш дирочки. Ти мені на Гесі там зробив дирочки. Ну зачем? Так, Сайгак. Нет, дорогой, слазь. Бо выгоню. Будешь топтаться, выгоню. Так, выходи, все. Нет. Все, слазь, дорогой. Все. Нет. Нет, я не хочу ходить в дырках рваный. Ну, Сайгак. В чем дело? Слазь. Я ухожу. На пол. Все. Уже дырка. Я козел скачет. Ну, это собственник страшный. Так, я не буду включать обогреватель. Мне нормально, ляжу трошки, приду в себя. Не смог, я говорю, я не могу это наблюдать, твою бестолковость, твою безалаберность. Женщина не может себе дать толк. Намазать свои ноги два раза в день, по 15 минут 20 полежать с намазанными ногами, чтобы крем впитался. Что это такое? Выдавливают крем, все здесь на платье. Я не могу даже это смотреть. Я развернулся и пошел. Конечно, молодец, пришел. Я не могу не приходить. Ой, бля, дурдом. Кому хочуть. Чуєш, ти може там, де, а взагалі то нехай йде, а там, де я задирала платі, хай йде. Я, наприклад, рада, що в мене там нема нічого. А, ноги. Я не поняв, що там, в тебе щось якісь чулки чи ноги, то чи чорті що. Ні, вони намазані жовтими, там в мене ж чулки, а потім жовтим намазано і труси ці тяжкі, такі, ну такі тілесні. Вони ж утягують, да, сильно, да. Да, воно ж повтягувало, так і мені, вже послідню цю робив він робив, сам там обкатав, вони мені скільки накотали, як робили, що це ж, господи, блядь, ну, коротше, не знаю, що робила, там їй вона, і пельотники, які поставляли, щоб воно не просачувалося, він мені робив, послідню, він трусив, так дуже втягнув. А ти на гало роздівалась перед операцією, да? Конечно. Требуха висить, лізеш, блядь, на стол, да, воно? Я знайшла, що поліціонну, вони дуже так хорошо, знаєте, не переживайте, я повдівали мені все там на голову, на ноги, я лягла, руки теж порозкидала, слушка, я 140 розкидала, і все, вона мені каже, вона в той день була така дівчинка, вона каже,
ну там багато їх було, там Тетяна поділилася. Вона каже, що Надя, зараз ви почнете немножко так думати. А для того, як Надежда Васильівна до мене приходила сьогодні, мені каже, ой, Надя, там, каже, що була старша медсестра, там же, ну, теж вона щось допомагала. Та каже, дуже вірна жінка, як вона ходила? Так подивіться, ж у неї, каже, нема ніде покраснення, як вона слідила за собою? Неї ж ніде нема, яке ж в мене буде покраснення, як я миюся почти, і присипки, в мене різні присипки, я і кремами мажу, і присипками, що в неї, каже, отакий живіт, і в неї нема покраснення. Ніякого. А ти що, трибуху мазала кремом? Так, да, під трибухою. І отак отут я мазала, тут збережі такі були, я й присипкою присипала, і кремом, то еплан, дуже хороший еплан, його в нас тут немає, він тільки в Росії. То мене еплан хочеться, я присипка, мене там різні присипки. Ну тепер тобі не треба буде вже. Ні, та там не треба, тому що я вірна жінка, я сама тут знаходила. Так тоді нічого ж неї нема, ніде покраснення, ніде нема, бо такий живі та покраснення. Так, ладно. Добре, Надя, давай, віддихай, менше лялякай, сили на восстановлення трать. Давай, кажу, менше лялякай, сили на восстановлення трать. Спи, во сні, організм лучше всього. Мені ще зараз прийдуть, мені в 11 часов робить антибіотики і обезболюще. Зараз прийде в 11. Ну, добре, давай, все, тоді, віддихай. Добре, давай. Та ще спектакль завтра, давай. Ага, завтра, давай. Давай.